А в неділю в Дніпропетровську вперше за останні декілька місяців відбулось народне віче. Мешканці міста вийшли на центральну площу, аби таким чином віддати шану річниці Євромайдану. У гості завітали жителі Кривого Рогу, Дніпродзержинська, Павлограда та Нікополя. Як пройшов захід, розкаже наш кореспондент. В останнє віче у Дніпропетровську збирало ще навесні. Зараз же, в річницю Революції Гідності, люди вийшли сюди, на площу Героїв Майдану, аби згадати минулорічні події та вшанувати пам'ять Небесної Сотні. Розпочали недільне віче традиційно. Люди заспівали гімн, розгорнули український стяг, який побував в самому центрі Євромайдану, та хвилиною мовчання згадали тих, чиї життя у столиці забрала боротьба проти злочинної влади. Серед понад сотні людей, які прийшли в неділю на віче, були й учасники київського Євромайдану. Максим – один з них. Хлопцю у те, що Майданові виповнився рік, повірити важко. Трапилося багато подій, багато смертей. Але все це, каже Максим, було ніби вчора. 21 числа поїхав в Київ. Нас зібралося порядка 10 тисяч чоловік, мабуть. Ми пройшли ходою, щоб показати, що нам не все одно, що в країні відбувається. Що якщо треба буде, ми ще раз вийдемо туди. Якщо треба буде, ми там опять же так же само положимо свої життя, для того, щоб в цій країні було добре. У натовпі ми помітили жінку з грузинським прапорцем. На запитання, чому вона прийшла на віче саме з ним, Ніна розповіла. Наші країни дуже схожі, тому завжди на подібні заходи разом з українською бере з собою ще й грузинську символіку. Ну це вже для мене традиційно. Оцей прапорець, бачите, він такий більш якийсь потрьопаний, мабуть, на швидкоруч зроблений. Це з Майдану нашого. А цей більш такий, бачите, дебеленький, це мені з Тбілісі його прислали. Ну от так я за дружбу між всіма націями, але між грузинами і українцями тим паче. Прийшли на недільні вічі і священники, аби помолитися за Україну. Вони впевнені, саме віра зараз може допомогти українцям здолати всі нещастя. Святі апостоли, первославні, моли Бога за нас. Юлія Брик, Сергій Гончар, новини 11 каналу.